достар. Бүгін біз Бірабер байырының ілк күлдерінде Аджайып Наврез байрамыны қаршыламақ үшін топлаштық. Вітаємо вас, шановні друзі, сьогодні у цей чудовий весняний день. Ми зібралися тут для того, щоб разом відсвяткувати Наврез. Зустрічайте музичну композицію «Манолєр» у виконанні ансамблю «Алькен», соліст і керівник ансамблю Азіз Сейтвілієв. Прийшла весна промениста, блакитними пролісками запах Наврез. Зазеленіли луки і ліси, бо прийшов благословенний Наврез. Зараз для вас звучить пісня Севгію Чун у виконанні учениці Новоолексіївської загальноосвітньої школи номер 1 Абдураманової Севілії. Музика.
Але сонце рине меніч і на вам. Вирвахать сена, это венич, багышла вам. Все вещи, все вещи, легче все сберет вам. Все вещи, вот он я готов иду, чем лось я шла. Все вещи, все вещи, легче все сберет вам. Дуняга і сама себе печує, сіки сі з омором, божка сапіоте, і на нові боль не нам бавил до зем'яна, і на нові коль, а я тоба келірма, все вічу вічу. Легче все зберегла, все вічі буду ніяка, то пульду, що хтось я шла. Все вічі, легче все зберегла, все вічі буду ніяка, то пульду, що хтось я шла. Все вічі, Навріз іран тилінден кельген сёздер, манасыв яны кондар. Байрам бар мусафилігі куну мартнын йыгырын бірэнді өткерілі. Бу байрамнан пейда оловы ахында бірхач эфсане бар. Араб, фарс, вет тюрк эфсанелері. Амма эрбірі бу байрамнан яны йыл, яны омыр, вет табиатнын уянымнен бағлай. Бар әрбір інсаннан юрегінде умутве хуванч догара. Слово «наврес» має іранське походження і означає «новий день». Свято відзначається у день весняного рівнодення, 21 березня. Існує декілька версій про те, як виникло це свято. Про це розповідають арабська, персидська, тюркська легенди. І кожна з них каже, що навріз пов'язаний з пробудженням природи, з початком нового життя, з усім світлим та радісним. Танок тим-тим дарують вам викладачі партизанської школи естетичного виховання Емірасанова Софіє та Кампурова Аліє.
виконанні учениці 8 класу партизанської загальноосвітньої школи Степанової Еліни та учнів школи. Оғлан балар ечкі тересіні кейіп, қалғанлары қолларына наврес чечеклерінден ақбағдақлар деметчіклер алып, азбардан азбарға еріп, пенжерілеріні қақып, наврес чинт манелеріні айтар, бешшін ойынларыны ойнар еделер. Традиційно це свято кримські татари святкували дуже весело. Коли з вечеріє хлопці зібралися юрбами, один із них одягав маску та шубу кози, решта брали в руки букетики пролісків і йшли. Під вікна сусідів, родичів вітали зі святом, весело співали та танцювали. Музично-хореографічну композицію «Бахчі Сарецька Хайтарма» дарують вам викладачі та учні партизанської школи естетичного виховання. Зустрічаємо!
көрші елдерден ве жевізлерден сыйлар ұрдылар. Оғланчықлар ісі енді сары ечкі ерыны ерлаған соң, балалар шын ойыны тешірділер. Почувши дітей, господарі виходять і частують їх солодощами. Отримавши частування, діти продовжують весело співати та танцювати. Для вас танок «Хайтарма» у виконанні ансамблю «Сельсебіль» зустрічаємо! Наврез кечесінде бардахны евге алар, ен кичкененің көзлеріні явлуқ бақлар еділер.
Ойсе, бардахтан юзук ве купеч харап, Ильваннын сайбине шахалы шейлер айтып, элине тутурдулар. Наврес час ворожінь. Особливо цим захоплювались юні леді. У ніч перед святом, у кувшин джерельною водою, дівчата клали свої прикраси, персні, сережки. А у саму ніч заносили цей глечик в оселю. Потім наймолодший з учасниць зав'язували очі, і вона, витягаючи перстень або сережку, в жартівливій формі пророкує долю господині прикраси. Зараз вашій увазі буде представлена танок «Сира-сира Джезвелер» у виконанні учнів партизанської загальноосвітньої школи. Келініс, арамызда жан ағырту олса, бірі-бірімізден афу сұрайық, бағышлайық. Үгімдегізлі яшайышны еңгіліктен башлайық. Є у кримських татар дуже добра традиція миритися в свята з тими, з ким у сварці. Давайте ж і ми вибачимо один одного і почнемо подальше життя без тягарів образ. Для вас звучить пісня «Топ Гюль» у виконанні солістки ансамблю «Ляле» Зекіє Куршутової.
ангел сильний, такий я робив себе, я не степ'яний, такий я робив себе. Чүнки байрам адетлеримиз эски заманлардан сакланып келгени үчүн бири-бирибизге аңлашылыдыр. Ветан, туган тил, милли ан-анелер эр бир халк үчүн кыйметлидир. Выявляется, что крымские татары и украинцы могут разом відзначати Навріз. Адже обряди і традиції святкування взаємозрозумілі, бо виникли в сиву давнину. Батьківщина, рідна мова, народні традиції дорогі кожному народу. А зараз усіх звеселить пісня «Смерека» у виконанні інструментального ансамблю Новоолексіївської школи естетичного виховання керівник, директор навчального закладу Непомнящий Юрій Вікторович.
Чектенде башха миллет адетлерине ошап келе. Ама байрам эр вахат ве эббер миллет үчүн шенлек ве хувач кетерген кондыр. Дійсно, багато спільного між нашими традиціями і традиціями інших народів. Будь-яке свято – це завжди радість і веселість. Зустрічайте танок Чобана Василь у виконанні ансамблю «Данклар». Көрсетмек қырым татарларының адетлеріндеді. Егітлеріміз бопакны аджайып ойнағанлары кебе украиналы гүзелдері қайтарманы шен бе назик ойнайлар.
Для національного характеру кримських татар є притаманним підтримувати дружні стосунки та взаємоповагу з сусідами. Сьогодні можна побачити, як кримсько-татарські юнаки зразково виконують гопака, а українські красуні неперевершено танцюють хайтарму. Кримсько-татарський народний танок «Камиш Уюни» вам дарує ансамбль «Сельсибіль». Косив батько, косив я, та й викосив солом'я. Соловей у саду, чок-та-чок, канареєчка. Роман косить, там кам'яжа Катерина загріва. Роман воли напуває, на воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на коне, ковертиця, грицю шапка.
полиці воду брати, соловей у саду чахтаком, канареяшка. Роман косить танкам, я же Катерина загріба, Роман воли набуває, а на воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шамкановиця, люблю гриця, молодця. Ся з Іванком, та й простояла вранку, соловей у саду чахтачок, канареєшка. Роман косить, там кав'яжа Катерина загріба, Роман воли напуває, на воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шамкановиця, люблю гриця, молодця. Бақсақ, тарихымызның ән шан шүретлі сәйпелеріні анмақ мүмкін. Бұ бар күнлерінді кейплі анлар яшатмақ, хүч күбет қазандырмақ ве байрам қайырламақ үчін дабылчылар адеш тақымы санаға бұйыр әтеміз. Музичні інструменти кримських татар нагадують про величні сторінки історії. Вас поспішають привітати барабанщики, які подарують добрий настрій, енергію та силу. Зустрічайте ансамбль «Атеш», керівник Рамазан Куртбідінов.
кетере. Бух уянув байрамыды. Күнешнің хош нұрлары Евлеріңізні қыздырсын. Юреклеріңіз кесе Мераметліктен айдынлансын. Навріс приходить у наші будинки разом з весняним теплом. Це свято життя. Так нехай же тепло сонце зігріває ваші оселі, а добро і щирість зігрівають ваші серця. Незабутнє враження подарує вам танок Байрам у виконанні ансамблю «Далгалар». Йортымызға наврес келді.
Келді бар, қызды ер. Перчемімні тарай енді сувухды гіл, хафиф ел. Наврез келді, ашықыныз, тарларға, чөллерге, болдырмайып чалышыныз, хуванч күлсін козлерде. У ці дні разом з пробудженням природи будинок кожного з нас у всій красі традиції вірвань вступає благословенний Наврез. Так нехай же кожен день вашого життя буде світлим, як Наврез. Добра вам та процвітання! Нехай танок дружба у виконанні народного ансамблю «Ляле» поєднає серця всіх присутніх у цій залі.
Це свято гостинності. Це свято миру та взаєморозуміння. Наврес – це свято добра. Наврес – це свято милосердя. Яшаме нім халхим, ця фінальна пісня звучить для вас у виконанні музичного керівника Новолексіївського дитячого садка «Джерельце» Османової Венери. Thank you.
Ассаламу алейкум, урметли ватандашлар, сайқылы мусафирлер, бізім сергелі, татлы баллар, баллар, чух сағыңыз, чухтан чух сағыңыз, сіз көрсеттіңіз, нас берлік ома керек, сіз көрсеттіңіз, куантырдыңыз нас, чух сағыңыз сізге. Алла әрдайым, ярдымжы олсын. Сізге да кешікір білдірместейін. Сіз япхан ішіңіз бізге бек чок ярдым еттіңіз. Алла сізге саулық версін. Мен істейім сейтім еремін шиырын айтма халқ чүн, сізін чүн. Сен олмасан, азиз халқым, кім порчала, шавре сачар елума. Сен олмасан, кім парчалар, юрегімді бұзларын. Сен олмасан, бүл-бүль қонмаз, халем тұтқан қолыма. Сен олмасан, ерде, істе, сізларым мен қалтырарым. Сен олмасан, кім жетер, ватан деген сезімі. Сен олмасан, мен ол өлген сон, кім қатырлар, неслеме. Сен олмасан, не ай доға, не таң атар дүнияда. Сен олмасан, не ватан бар, не ана бар, не баба. Чоқтан чоқ сізге сау болыңыз. Подайте мне, пожалуйста. Я хочу от всего сердца поблагодарить всех присутствующих. Я хочу поблагодарить всех, кто принимал участие детей. Вы знаете, пусть наступит в Украине мир, чтобы все жили дружно, чтобы закончилась война. И самое главное, чтобы крымско-татарский народ мог жить на родине, чтобы такие праздники проходили в Бахчисарае и в Симферополе. Алла версин. Самое главное, я хочу сказать, сегодня еще раз вы доказали, насколько дружны мы все. Посмотрите, в каком зале сегодня вы находитесь. Это заслуга районной государственной администрации, районного совета во главе Естратова и Александра Воробьева. Сегодня посмотрите, какие у вас окна. Это все работа вместе, совместное всех органов власти. Посмотрите, какие сегодня были красивые дети. Эта работа, начиная от Меджлиса крымско-татарского народа во главе с Рифатом Чубаровым, губернатор Херсонской области Гордеева, наших заместителя Сычевой, отдела культуры, отдела образования области Думинской и Валентины Сечевой и Кремницкого Евгения Анатольевича. Мне очень хотелось бы поблагодарить наш фундамент, Сухорукову Викторию Анатольевну, начальника отдела культуры. Поблагодарить начальника отдела образования Ирину Попову. Ирина Николаевна, это фундамент, который сегодня заложен вам. Ну а вам всем большое спасибо. Алия Ханум здесь есть? Алия Ханум? Алия, ваша дверь. Да. Я хотела бы подарить всем детям, всем участникам, вам всем, здесь хватит всем, каждый пусть принесет лучик солнца, лучик тепла, лучик добра. Вот на врез 2017 здесь. Это на холодильник. Сальеханум. Чок там, чок сработал, сызге. Сызги вы адам. Адам лакинца народца. Фрукта тархалца. Гайбу маса. Доброго дня,
із святом всіх присутніх гостей. Дуже дякуємо, що ви приїхали до нас сьогодні на це весняне свято на Врес. Я дуже щасливий і гордий тим, що сьогодні ми маємо змогу, можливість всіх зустрічати в цій прекрасній залі, в цьому прекрасному святі. Одна мудра і дуже поважна людина колись сказала, коли її запитали, чи потрібна культура під час війни. Вільям Черчилль без вагання відповів, що без культури навіщо нам жити. Дуже чудове свято, дуже багато емоцій, дуже прекрасні діти, дуже прекрасні вихователі. І що б ми робили без таких людей в нашій державі? Я впевнений, що з таким народом, з такою дружбою наша держава буде єдина, могутня і непереможна. Саго, дякую. Слово надається членам Меджлісу Люмановій Мавіє Руждиївні та голові громадської організації «Дернек» Мустафаєвій Ніярі Талятівні. Аплодисменти. Ахшам Шерифис Мубарек Олсун. Мен Меджлис Азаларының адында сіздеріне бүтініңізіне бар байрамы Наврес байрамынен хайырлайым. Алла сізге сағылуқ, бақыт, сәдет, тыңчылық берсін. Алла илериде бұ дүлбер бар байрамын қырымда өзіміздің севгілі ветанымызда оның бақшаларында, дағларында кетчірмеклер бізлерге, әпсімізге дайма қысмет етсін. Бүгін көп бұл балларға, бұл байрамны бізге азырлаған оджаларға, мутерлерге, әпсіне Меджлис адамдан бойық-бойық тешеккүр берілге. Бұле істедатлы балларымыз бар, оларыны көргенде бізім İleride yaşayışımızda bu ballar bizge korsitecek bütün bizim kulturamızını. Onun için bugün biz onlara bütününe tatlı bağışış getirdik. Ve onu bağışlayımız. Ve ileride bu tatlı yaşayış yaşasınlar da bizlerinin kuvandırsınlar. Bizler şimdi kalıp çıkarımız görürsünüz. Hepsinizge yeter bu tatlı bağışış. Бақшыш үсіне жазылған Наврес байрамыңыз мүбәрек олсын, хайырлы олсын. Бүтініңізге соңдан бұйырымыз біз рад болдыңыз. Уважаемые гости, уважаемые друзья, вы увидели сегодня какой большой праздник в партизанах. Ну, в моей памяти, а я живу здесь уже больше 50 лет в районе, такой большой праздник мы впервые проводим, и самое главное, меня радует, что это на базе школы, что это молодежь принимает участие. И я бы хотела бы сказать, насколько талантливы наши дети, насколько творчески подошли и работают с ними наши учителя, руководители из отдела культуры. Я хочу поздравить всех с этим весенним праздником Наврес Байрам, праздником дружбы. Праздник сегодня удался, раз мы дошли до торта. От имени Меджлиса сладкий подарок всем присутствующим. Пожалуйста, не расходитесь. Он так рассчитан, что вам всем достанется. Спасибо большое за праздник. Селям алейкум. Я представляю общественную организацию. Хорошо. Ближе, так ближе. Я могу и без этого говорить.
представляю общественную организацию «Генический районный центр развития культуры и образования крымских татар». Одна из задач нашей общественной организации, нашего центра – это межнациональный диалог. Мы должны в нашем районе жить жизнью каждого из народов, которые здесь есть. Небольшая лепта, после того, что сказали здесь, мне уже добавить нечего, но небольшая лепта в библиотеку партизанской школы. Алфавит или азбука крымско-татарская, с которой могут ознакомиться и люди не крымские татары. Приходите, пользуйтесь. Надеюсь, что такие праздники будут проводиться неоднократно. Всіх учасників запрошуємо на сцену.